Всім привіт! Презентую вам ложкарпетки чоловічі та жіночі бренду Кривіт. В лоті 131 пара. Вони утеплені. Розмір від 35 до 46. Матеріал бавовна поліміт та властан. Вартість лоту 3260 гривень. Ціна однієї пари 25 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на вайберканалі. Дякую, заробляємо разом!